Так, ну садит, можешь приступать. Да. Слава Богу, что я можу приступать. Да, їсть собі, пригощаю тебе. А в часі от. Ти заробив смачненького. Можеш спокійненько поїсти, воно ж тобі не мішає. Я б так засніму просто, як ти трапезничаєш. Усе в тебе є смачне. О, що треба, кажеш, я тобі ще подам. Що тобі дати ще? Може, тобі чогось замало там? Хватить. Хватає всього? Зараз упаде. Нічого, головне, щоб не з'їсти телефона. Чогось воно не хоче дер триматися. Якесь воно... Де? О! Так. А чого у нас пить нема нічого? Нема. Надо ж було б хоч сітра взяти. Та да. Вже сітра. О, так, ти батько. Дід, ти спокійно. Ти оператор такий. Дід, ти спокійно. Ти держи його в руках. Воно чогось не цей. Воно позав. Все, закріпилося, хорошо. Так, ця тарілка чогось пуста, треба туди щось положити, да? Який тобі, якого тобі, а ну вибери кусочок. Любий, давай, ні, я цього роблю. Ні, я по величині, ти любого з'їси, да? Оцього положу. Може, самого більшого. Ось самого більшого я тобі ложу. На, на, дід. На, тобі самий більший. Ох, піде? Ох. Ну, я почну з меншого. Знаєш, як той чоловік жінку теж аж так пригощав тортиком? Чи не жінку, може, когось другого пригощав? Та питаєш, дорога, як же ж тобі на 4 куски чи на 8 його порізати? Цей тортик, на стільки ж кусків порізати? А вона каже, на 8 не ріж, каже. Поріж лучше на 4, бо 8 багато я не з'їм. Правильно вона сказала? Ага. Дід не міг ще так. А я не поняв. Не поняв? Ну, ти ж, я такий, що понімаю. 8 кусків буде багато, а як на 4 порізати, то каже, я справлюся. Ну, правильно. Правильно? Так. Можна я правильно? А що, цілого, так? Дай ложкою сів'я і вперед. Ти, оце ж як їси, то кажеш, нахвалюєш. Та що його хвалить? Холодець, та й холодець. Ні, ну він смачний, навіть я їла його. Ти, ну, понятно, що смачний. Якби поганий, то я б завжди там їв. Та жучка поїла б. Да. Та жучка в нас, ти бачиш, що вона робить, та жучка. Вже нагодували ту собаку так, що вона вже, я їй зварила собачого борща. Та що це така аварія з аварією? Це ж я хотіла про жучку розказати. Наварила їй собачого борща із капустою, з овощами. З такий бульйон, оце після холодця вилила перший, зливала юшку. А вона наїлася перед цим курячих голів, потім костей від холодця, і не схотіла їсти собачий борщ. Це взагалі капець. Це не жучка, а катастрофа. І така ширша, як довша зробилася, то її, мабуть, дієта не повлияє на неї. Днів три хай посидить на дієті. Ох і жучка. Так що ти не дуже жучку злякаєш і холодцем даже. Вона геть не голодна. Хто-хто, а жучка й коти? Понадуваються ті коти вже. Ох, вони не знають вже, що їм і їли б вони. Миші хай ловлять. Ну, та мишей вже немає, повиловлювала ті мишей. Ну, є, то попробуй її вловити туди, вона ж ховається. Це ж треба цілий день сидіти, поки вона вилізе із схованки та миша. Ловлять, миші, горобці. Ну, хай ловлять.
Для того їх і держать тут. І для красоти теж. Ну для красоти вже там така пишна краса. Що коти, що собаки. Вже на літо треба скидати вес. І мені теж треба скидати. Та-та-та, як тільки кицьки. Як і кицьки, так і я з кицьками. Кицьки має кілограм 80, та не багато. Да. Так, дід. Ай-яй-яй. У мене 75,4 грама. Та ти що? Да. Та ти вже дійбовочка. Да, а ти думав, скільки мене? 105 чи що? Ну да. Та ні, за 105 треба повіситися вже. Ти таке, дід, мені розказуєш. Ти сьогодні десь йшов, а мене з собою не взяв. Пішов мовчки, не сказав. Було б же ж мене з собою взяв. На базарчик, куди ти ходив. Я б бігла за тобою. Та й пробіглася. А то ти раз та й поїхав собі згори. Хорошо, так думаю, на лісапеті згори їхати. А мене каже, спи, спи, каже. Куди не піде, каже, спи, спи, такий хороший. Як це спи? Бо завжди, каже, ти ще спи, чого ти зарані так устав, вже 9 часов, а він одну ще, каже, ще спи. Ну, хоче, да, щоб я спала. Бігати за мною по дворі. А ти хочеш, щоб я постійно спала, да? Нельзя спать. Надо спати з вечора, а рано не спати надо, бо так уже нельзя. Я вже привик, як ти в хаті, то мені легше. То тобі на дворі не так тебе стісняю, так? Да? Да. А то міста мало тобі, як я на дворі за тобою б'яю. Так, а то як не одне, то води, то... То якої води? Ти хоч знаєш, де та вода в мене береться? Скриниці набирають. Так. Ти її так набирав. Заливала всі каструлі водою, миски і ще води. Бо про запас, вдруг свя тут включать, а потім без води, знаєш, як погано. Надо, щоб кругом була вода, бо до ставка далеко бігти. Так, їж, їж, діти, і кажи, що сильно смачно, і не думай про щось погане, думай про щось хороше. Бо поганого, то як про нього думати, то тоді починає і може закипати, і диміть, починає і голова, і все. Лучше не думати. Ото як прилетить, то хай лучше зразу, щоб без думок. А то як починаєш думати, та що робити, та куди ховатися, та ну його вже нахер, вже так надоїло, що вже нічого не хочеться. Та ніхто не хочеться, де? Та оце ж буду діда годувати цими смаколиками. Да, а сама не буде? Та ну я ж відказалась від солодкого. Ну тепер прийдеться хоч тортика попробувати, хоч трошки. Хоч трошки попробую таке, діти моє, та з чаєм ще. Ну як тортика я одного з'їм, то це замінить мені обід. Обід якраз буде мені кусочок тортика. Думаю, що я багато не цього. А на вечір зроблю салату цього зеленого, що ти показав. Тобто ж там дуже їда така. Калорійна. Не знаю, діти, як кисель. Як його, і кисіль ще зваримо. О. То оцю, як я заберу. Воно таке важке. Що я його не... Я його не цей. Важке. Тут знаєш, стільки цього холодця. Тут тобі їсти та не їсти. Ти за один день його не з'їси. Давай лучше десерт. Приступай до десерту. Приступай лучше ти. А ну, то ти мені скажеш, який же ж він. Смачний чи не смачний? Та щось. Що таке? З коржів, це вже мені не нравиться. А що ж він дуже будь торт робиться? З коржів, ти чо, дід? Ага. І жується хорошо, бачиш? Не, нормально. Воно каже мороженок. Яке мороженок? Це не мороженок. Кого мені ніяка різниця, мороженок? Та лучше б мороженок, да, щоб заморожене. А ми ну, сердечко. Ну ладно, дід, із сердечком. Спасибо за сердечко тобі. Ну, дай Бог тобі здоров'я, щоб ти міг бігати так кожен день по сердечко. Ага. І всім здоров'я бажаємо, да, дід? Смачного. І святом, побільше всім сердечок, щоб не забувалися про діла сердечні. Жить і жить, і добра наживать.